продолжаете преследовать LPCRM в борьбе за ТБИ. Взагалі не зупиняється прострільна передача. Яновський. Удар по воротах є, але м'яч летить. Завдати удар по воротах. Вологдін під удар не вдається. І порушне правило у цьому епізоді немає. Момент може бути Митяєв. Не вдається. І знову ще один шанс у Капелов. Потрібно щось робити. Біос Русін удар по воротах. Зноска. Тут трохи більше 6 хвилин. Сидорко, Сидорко проходить суперника. Сидорко, удар по воротах є. Доктора. Вологдін удар по воротах є. Є передача, не точна передача. Гавриленко. Сидорко, удар по воротах. Який удар. Налітота віддає. Головне зараз не обрізатися. Ось це є обрізка. І шанс, удар по воротах. Але в голкі поплення ковше. Не встигає Сидорко. 3-0 вихід. І це 2-0. 2-0 на користь Капелов. Знову не забувайте. Друга, 22-га хвилина. Олександр Яновський. Біосу в другому таймі. Лісняк перехоплює. Лісняк. Іде передача на Вгатовський. На Лісняк. Сидорко. Удар по воротах. 3-0. 3-0, друзі, цей рахунок. Капелов збільшив свою перевагу і гол. Тепер збиває Михайло Сидорко. Є передача Манян. Атакує Біос Манян. Удар по воротах. Біос 5 полівих він вже грає номінально. Є удар по воротах. Курехов дарує м'яч. Колективу Капелов. Передача намічає. Намічає. Додає ще один пас. Він зрізає від м'яч. Маляр. Знову Шаповалов. Є удар по воротах, Сирана. Парирує ще, чи буде топування. У Капелов 3 забиті м'ячі. Є удар по воротах, і що? Скотив Біос втрачає м'яч, Сидорко знову розганяє атаку, буде бити. Є удар по воротах, Малер парирує. Яновський добивання, 4-0, стоє рахунок. 36-та хвилина, друзі, Олександр Яновський забиває. Робить дубль у цьому поєдинку. Рахунок 4-0. Капелов, Лісняк, передача. Лісняк, передача. 5-0, стоє рахунок на користь Капелов. 37-ма хвилина, Максим Лісняк. Голова передача і Михайло Сидорко забуває робити рахунок. 5-0 цьому поєдинку. Місто Капелов може бути. Але ворота не порожні. Це раз. Проте все одно атака, передача. Вологдін удар по воротах, 5-1, стоїть рахунок. Микола Вологдін забиває з вольової передачі Маляра і робить рахунок 5-1, скажімо так, гол престижу. І все, останні секунди, удар по воротах і все, друзі. Удар, Манян б'є по воротах і все. Друзі, закінчиться цей поєдинок, 5-2.